за мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших Кир Петра, Кир Бернта, чесне пресвітерство у Христі деяконство, за весь причеті людей, Господеві, помолімся. Господи, Боже, Сіо, соба, ду мене, er det tillatt å betale skatt til Cæsar eller ikke? Men Jesus gjennomskuet deres falskhet. Hyklere, svarte han, så dere prøver sette meg fast. Som prest vil du leve nær de troende. Pave Frans ønsker seg hyrder som, i overført betydning, tror jeg, lukter av sau. De troende vil søke deg, din forbønn og dine råd. Når du forbereder din søndagspreken, er du opptatt av hva de troende trenger å høre. Når du feirer messen med hengivenhet og oppoffrelse, er det fordi både du og de vet at du står for alteret i Herrens sted, og at de ord du uttaler fullendes av ham. На це все я свідомо присягаю. Так мені поможи, Господи Боже, в Тройці святій єдиній і ця свята Євангелія. Пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Боже, великий, силою незбагнений, розумом недивний, у задумах понад синів людських, сам Господи, наповни дарами щодо Твого Духа, і чого, що його ти благословив, піднести на пресвітерський ступень, щоб він був достойним. Аксіос! Аксіос! Помагайте. Аксіос! Om at hele dagen må bli fullkommen, fredfull og syndfri, la oss bønnfalle Herren. Om en fredens engel, en trofast veileder, en beskytter av vår sjel og legeme, la oss bønnfalle Herren. Og så, tusen takk, min kjære kone Oksana, for din tålmodighet og din siste, men avgjørende ja, så må Gud velsigne alle dere, og ikke glem å be for meg, slik at jeg kan bli en verdi Jesus Kristus tjener. Amen.